дуже багато треба ще зробити. Дуже багато. Ми тільки розпочинаємо. І вже є об'єкти, які робляться достатньо фундаментально. Я переконаний в тому, що при такому підході за років 5 ми дамо зовсім іншу якість українських доріг. На превеликий жаль, багато років ніхто не звертав увагу до Революції Гідності, до системної роботи по дорогам. Зараз важливо якісні технології, якісні матеріали і максимально ефективне використання ресурсів. Приведу приклад вже по Тернопільській області. Минулий рік 200 мільйонів фінансування доріг, в цьому році 600 мільйонів. Тобто ми втричі збільшили фінансування доріг, десь вдвічі, десь втричі по кожній області.